Бастион 1200. Инвертор. Работозаряд, перезагрузка. Замыкач. Толстый металевый корпус. Взяли вживаним, втикнули вентилятори. Потім перестала працювати зарядка і працювати від мережі. Тут же українською мовою наклейка. На 24 вольта його навчили. Одна розетка і, судячи по всьому, має скрізний нуль. Написано «не розбирати». А знаєте, чому не розбирати? Давайте я вам покажу. Та-да! Отака фігня малята. Ми вже щось схоже бачили. Бачили ми щось схоже в леотонах. Це важко передати цензурними словами. Але воно працює. І, як я вже казав, працює воно, поки не поламається. В 11-му році щось тут робили, напевно, його ремонтували. Трансформатор на перекос, діоди, резистори. Коротше, весело. Тут в нас зарядка, очевидно, живе. І щось його доробляли. А, ну, запобіжники – це класика. Це ось запобіжники 24-вольтові такі. І тут десь перетворювач має бути зарядного. Якось то треба пробувати ремонтувати. Як, навіть не знаю. Вон, до речі, дросель на куску магнітної антени ферриту на огризку. Цікаво так організований. Що з тим робити? Для початку вимінювати абсолютно всі електроліти. Зараз буду міряти, але вже по досвіду знаю, що це одні трупаки, враховуючи вік. А далі думати, дивитися, бо в попередніх варіантах було купа спалених резисторів. І сюрпризи можуть бути які завгодно. Ось видно, навіть один дротик обірваний торчить. Чи так має бути? Чи то в нього вже потужність менша, сказати тяжко, бо два пішло в термоусадку, а один торчить обірваний. Тут їх не він, не він. Ось тут він. Тут він взагалі один, і будь мудрий. Тут два дротики, тут один, і один обірваний. Може, так і має бути. Хто ж знає. Починаємо з зарядки. Вже всі силові перевірив. І от як один ключ пробитий в короткому, NTC-шка вигоріла в хлам, розвалилася. Зарядка спалена. Ще й конденсатор підсмило. Ну то таке. Отакі от торчать дротики. Навіть не знаю, як показати. О, така довжина. Але то не страшно. Виробник продумав цей момент. І поставив такі проставки, щоб потім їх було тяжче ставити, коли збираєте, бо вони не закріплені нічим. І якраз там ще є запас міліметр два. Тобто все продумано. Повертаючись до вентиляторів, вони не розбірні. І вони заклинивші, пальцем йдуть туго. Розібрати його без пошкоджень шансів немає. Ось ламаються під пальцями ребра. Одним словом, треба буде купувати нові вентилятори. Плата перетворювача взагалі шикарна. Ось діоди на радіаторах, котрі зроблені з куска вирізаних алюмінієвої фольги 2 мм. Силові транзистори аналогічно. Дросель на пневмопідвісті. І плата керування висить. Купа спермоклею, купа напаяних на весу деталей. І якось так воно працює. Якщо якийсь дротик десь відірветься, все, хрен знайдеш, куди що. Міняю конденсатори, збираю ще один дросель на соплеклеї приліплений верх ногами. Так воно якось працює, але працює 12 років. Попри інше, знаходимо гарний мертвий резистор. Отак воно все тут стоїть. Потрібного резистора немає. Цей добрий, просто був люфт на контакті. Тому зачищаю, враховуючи, що в нього торці металеві, зачищаю і пропаюю. Тепер добре. Резистор живий. Відповідно, ставлю його. Схема регулювання обертами вентиляторів тут доволі дивна. Ось така платка. Діодний міст, котрий знімає напругу з силового трансформатора зарядки з одного боку і з вихідного силового трансформатора з другого боку. Це все йде на конденсатор і на стабілізатор кренку 15-вольтову. Два польових транзистора, два резистора і два термодатчика, які керують транзисторами. По суті, при зміні температури міняється
опір терморезистору і більше або менше відкривається пульовий транзистор. Працює та схема якось трохи через раку насправді, але принаймні працює, дує. Не подобається мені робота системи охолодження, валить 13 з гаком вольт на 12-вольтові вентилятори. І маслає майже наповно тоді, коли ще все холодне. Відповідно, додав стабілізатор 12-вольтовий з 15 на 12. Подивлюся, понаблюдаю, як себе буде вести. Так, тепер значно краще. Тепер є на вентиляторі в нас 11 вольт. Це ще ледве теплий радіатор. Я би ще менше робив, але враховуючи, наскільки воно через задницю зроблено, хай краще буде так. Тепер, принаймні, пізніше включиться і все одно вже немає перевантажень, більш адекватно. Не забувайте, що радіатори тут під напругою відносно корпусу. Відповідно, я вже сьогодні 3 рази лишньої кави випив. Якщо ви спретеся на корпус і дотронетесь до радіатора, то вас трохи засвербить між півкулями мозку. Будьте обережні. Прийшов час перевіряти. Вмикаю в 220. Чути потріскування вентиляторів. Вони пробують стартувати, але не стартують, їм ще замала напруга. З такою кривою системою регулювання інакше не буде. Але воно адекватне, тому що як температура піднімається, вентилятор запускається. А під передньою панеллю в бастіоні є два світлодіода підсвітки високотехнологічної. При роботі від мережі воно інколи засвічується, причому ось тільки один, другий вже не хоче, а тільки що ніби світився. Так, дивимося холостий хід в бастіона. У виключеному стані він споживає 20 мА, а в включеному на холостому 780 мА. Це вентилятор ще не крутиться. Якщо заставити покрутитися вентилятор, то струм трошечки виростає. Отакий в нього холостий хід. Вроді непогано. Уже при вмиканні в мережу відразу йде зарядка батареї. Вмикаю навантаження. Поки що просто слабеньку лампочку. Підключаю акумулятор. Я вже знаю, що заряджає акумулятор воно до 26,5 вольт. Навіть більше, 26,7 ось є. Зарядка працює. Пора вмикати навантаження. Також вмикаю осцилограф, хай собі запуститься, і вмикаємо. Індикатор, заряд світиться, робота засвітився, 220 появилося. Парадокс полягає в тому, що при малому навантаженні чи його відсутності форма сигналу є далекою від ідеалу. Бачимо зрізані піки. Але якщо навантажити пристрій якимось навантаженням, наприклад, 250 Вт, ми бачимо практично ідеальну синусоїду. Ну так якось воно працює. Видно якісь полочки, dead time так званий, але синус, в принципі, пристойний. Тобто даний пристрій нормально працює під навантаженням. Цього нам більше не треба. Зараз переходимо на батареї. Дивимося, що ми маємо на батареї. 26,1 вольта. Вимикаю 220. Напруга падає, але пристрій продовжує працювати. Так само падає, відключається вентилятор зарядки, бо на неї немає навантаження. А вентилятор інвертора має свій окремий датчик. Тобто пристрій працює справно. Він справді є двійного перетворення. Тобто батареї і зарядка є запаралеленими. Відповідно, при роботі від мережі номінальна напруга йде на зарядку акумулятора, на роботу від акумулятора і зразу на інвертор. Тобто зарядка і батареї є завжди вімкнутими і запаралеленими, а інвертор вмикається вже кнопкою. Номінальна потужність цього приладу є 500 Вт, не дивлячись на намальовані 1200, це є короткочасна пікова. Тобто воно призначено практично для роботи з котлом, не більше. От якось так через сраку, але воно працює. Тому збираю і буду видавати. Хай працює.